До першого сольного концерту у Львові готується американка Брія Блесінг. Цей виступ буде благодійний, бо гроші перерахує українським військовим. Дівчина з Техасу стала дівчиною зі Львова 20 років тому. Чистокровна американка Брія Блесінг переїхала в Україну ще дитиною з батьками-місіонерами. Нині вважає нашу землю рідною і мріє про український паспорт. Я приїхала, коли мені було 13 років, то з одного боку можна так сказати, що я навіть тут виросла. Ну і тому для мене це і є, хоча тут не народилися, це і є батьківщина. Музичні обдарування Брії Блесінг українці відкрили для себе після одного із талант-шоу. У репертуарі співачки пісні українською та англійською мовами у стилях джаз, рок-н-рол, кантрі, фолк. Брія не просто мешкає в Україні. Вона має дуже активну громадянську позицію. Боролася за правду на обох майданах, а нині їздить до вояків на схід із концертами. Аби хлопці не відчували себе покинутими на Різдво, Брія Блесінг знову навідається до них. Так не може бути, я так не дозволяю, щоб вони провели свято в темноті і в смутку. Тому якось хочеться зробити все, що зможу, щоб донести до них світло і радість, і надію. Аби поїхати до хлопців із подарунками, влаштовує у Львові благодійний концерт із американськими та українськими колядками. Ми намагалися всі аранжування зробити по-різному, щоб було різноманітно, щоб були різні жанри, щоб кожному отримали щось, ну, особисте для себе. Я думаю, що це варто святкувати всі разом. Так, треба і затишно в себе вдома, всі окремо святкувати, але теж давай зробимо всі велике свято і просто святкуємо, заспіваємо разом. Співатиме на сцені, яку допомагала відремонтувати. Брія разом із львівськими співаками влітку збирала гроші для відновлення сцени заньківчан. Вони відгукнулися абсолютно, без жодних сумнівів, без жодних розмов. І зараз ми відчуваємо певний обов'язок з приводу того, як вони будуть далі рухатися у своїй творчості. Допомогти Оксані Мусі, от Брії, іншим нашим прекрасним молодим талановитим дівчатам – це є наш обов'язок. Концерт Брії Блесінг 26 грудня. Кожен, хто хоче долучитися до благодійності, може просто купити квиток або принести листи і подарунки для вояків просто у фоє театру перед концертом. Марічка Крижанівська, Олексій Шелковий, головні новини Львова.